26 червня, напередодні одного з найвизначніших державних свят України – Дня Конституції, кримсько-татарський народ, який є невід'ємною частиною народу України, відзначив День кримсько-татарського прапора. Не одне покоління кримських татар боролося і прагнуло жити в мирі на батьківській кримській землі в складі України. На жаль, станом на сьогодні територія Криму окупована. Тож, в знак неподільності та територіальної цілісності нашої держави, поряд з державним прапором України, ми піднімаємо прапор кримсько-татарського народу, адже Крим – це Україна. З нагоди відзначення Дня прапору кримсько-татарського народу та 25-ї річниці Конституції України прапор кримсько-татарського народу внести.